Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Сягнули апогею різноманітні протести, акції блокування. Набули вони абсолютно огидних форм і проявів. Уже навіть у Польщі дехто умудрився виставляти банери із закликами до Путіна навести порядок у самій Польщі, розібратися з Брюсселем, польськими урядовцями і Україною. Ну, а на кількох пунктах пропуску і зовсім було заблоковано рух в обидві сторони через те, що польські, назвемо їх так, хтось називає активістами, можна назвати їх просто провокаторами, які фактично працюють на інтереси Кремля. Вони заблокували цей рух і не пускали ані гуманітарні вантажі, ані вантажі, які призначалися для українського війська. І такі випадки були. Ну і про комерційні абсолютно рейси теж мова не йде. Було заблоковано все. До так званих польських фермерів приєдналися тепер іще і польські лісники, мисливці, єгері і інші дивні організації, яким, здавалось би, до кордону жодного інтересу не мало би бути. Ну і також нагадаю, що ці протести активно стимулює і підтримує популістська партія «Конфедерація», ультранаціоналістична, оскільки протести набули справді надзвичайно провокативної, деструктивної форми і формату з висипанням українського зерна із вагонів, то відреагував на них учора вже і президент України Володимир Зеленський. Він виступив з ініціативою зустрітися главам обох урядів на кордоні між Польщею і Україною. Відповідно, також мали би бути на цій зустрічі присутні відповідні профільні міністри, як із аграрної політики, так і інфраструктури, і оборонні міністри також, на думку Зеленського, мали би вирішувати питання розблокування кордону, оскільки це питання національної безпеки. Тож Зеленський особисто звернувся до Дональда Туска, вчора публічно таке звернення записав і до свого колеги, президента Польщі Анджея Дуди, для того, аби ця зустріч найближчими днями відбулася на польсько-українському кордоні, і сам глава держави української теж готовий там бути особисто присутнім на такій розмові, на такому діалозі. Наразі офіційної відповіді з Польщі ми не почули, але вчора надвечір лише пролунало це запрошення та ідея від українського президента зустрітися безпосередньо на кордоні. Тож чекаємо, може сьогодні з'явиться така офіційна реакція від канцелярії польського президента. Ну, а зараз послухаємо, як це було, як Зеленський звертався до наших польських сусідів. Я доручив нашому уряду найближчим часом до 24 лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд, від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність в Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу. Тому Україна звертається до Єврокомісії, щоб у цій зустрічі взяв участь представник Єврокомісії також. Звичайно, смілива пропозиція, але зрештою ситуація на кордоні між Польщею і Україною давно перезріла і набула справді доволі таки симптоматичних хворобливих форм і може призвести до прямого зіткнення і навіть якихось трагічних ситуацій. Зрештою, декілька українських водіїв раніше вже померли у багатокілометрових чергах із польського боку. І попри всі апеляції української сторони, ми із Польщі бачили вкрай запізніле, недостатнє, а то й байдуже ставлення до того, що відбувається на кордоні. Вже зараз подекуди окремі польські
політики, представники дипломатії інакше реагують, навіть просять вибачення в українців, зокрема генеральна консулка у Львові, генеральна консулка Республіки Польща у Львові, пані Ліза Звонкевич вчора публічно попросила вибачення за те, що відбувається на кордоні, сказала, що це ганьба для Польщі і справжні поляки так не мали би поводитися. Але загалом від президента Дуди ми поки що бачимо доволі обережну позицію. Так, він сказав, що Росія може загалом скористатися тією дестабілізацією на кордоні, що ситуація непроста, що взагалі ці протести виникли через агресію Росії, однак ніяк не засудив учасників протесту і стверджував Дуда у своїх коментарях, що є об'єктивні причини, чому фермери виходять, що є загроза для їхньої роботи, їхньої діяльності, для ринку збуту і так далі. Тому наразі ситуація у розвитку перебуває, будемо за нею уважно стежити. Зокрема, Україна звертає увагу Польщі та інших європейських країн на те, що досі не заборонено цілком у Європу імпорт із Росії, агропродукції, зерна і так далі. І різними обхідними шляхами Росія доставляє це зерно до Європи. І якби перекрили цей транзит і імпорт зерна з Росії, то і ціни би змінилися в інший бік на ринку. Тому, коли звертають увагу на Україну, поляки і польські протестувальники, то забувають у цей же час, що існує Росія і величезна кількість награбованого зерна з України, яка йде через різноманітні компанії прокладки із Росії. Тож цю практику потрібно припинити.